думаю, деякі речі ми доповнимо, враховуючи ту роботу, яку ми зробили в рамках нашої інформаційно-спасательної компанії. Ми провели дослідження, яке має назву 10 больових точок оборонної промисловості. Вона частково перетворюється з роботою, яку робить досліджень армії, і у багатьох це, власне, є надбання спільних заходів, які проводив Центр дослідження армії, коли мав розмови з експертами, які обговорювали проблеми оборонно-промислового комплексу. Це дослідження висить на сайт нашої компанії Defense Express, і воно буде надруковано буквально вже в п'ятницю в новому номері нашого журналу, який, в принципі, всі зацікавлені структури цей журнал отримають. Там є 10 больових точок, з них я викремлю лише 5, які найбільш цікаві з точки зору того, що неодноразово згадувалося сьогодні. Перше, скажімо, це орган управління. Фактично, в інших умовах, з огляду на рекомендації, які пов'язані з створенням оптимальної схеми управління ОПК, всі згадують про агентство, про міністерство і таке інше. Так от, в рамках цих рекомендацій, які напрацьовані експертами, то фактично оптимальним рішенням вважається те, що треба, зокрема, функції, які має здійснювати формування і реалізацію оборонно-промислової політики, покласти на Міністерство економічного розвитку та торгівлі. Це найбільш оптимальний і швидкий шлях пошуку структури, яка дійсно буде відповідати за формування та реалізацію оборонно-промислової політики. Це те, що буде безпосередньо відноситись до сфери управління як держави, як регулятора. А тепер, коли ми говоримо до функції держави як власника, то тут питання дещо інше. Тут вже можна говорити про агентство, про трансформацію оборонпрому, тому що в форматі власника це цілком, скажімо так, відповідає можливим змінам в форматі «Укроборонпрому», про що говорить нове керівництво «Укроборонпрому». До речі, важливо те, що пан Букін готовий слухати експертів. Сподіваюся, що це відчуття у нього не пройде з часом, і тому якраз були зацікавлені допомагати «Укроборонпрому» реалізувати ті ініціативи, які раніше нам не завжди вдавалися. Так, перший пункт – це фактично наділення повноважень регулятора Міністерства економічного розвитку як торгівлі, як більш оптимальний крок на цьому етапі. Другий варіант – це безпосередньо «Укроборонпром», який може трансформуватися до агентства, як до управляючої структури в цьому сегменті. Друга больова точка, яка відзеркалювалася в нашому дослідженні – це реалізацію державних програм. Фактично в цьому році виділена безпрецедентна сума на реалізацію двох цільових оборонних програм. Це одна програма з боєприпасній галузі 1,4 мільярди гривень, і друга програма – це програма підготовки виробництва, це 3 мільярди гривень. Це фактично, скажімо так, воно на декілька разів перевищує ті витрати, які були минулого року, але слід враховувати, що є суттєві загрози використання цих бюджетних коштів. Вони полягають в тому, що от у нас в минулому році, я вже це казав, на підготовку виробництва було виділено 785 мільйонів гривень, з яких було освоєно не більше 400 мільйонів. 300 мільйонів гривень, які були скеровані на підготовку виробництва танкових потяг, саме перейшли на 18-й рік. І оці 1,4 мільярди так само були перенесені на 18 рік. Тобто відбувається системне перенесення коштів з року на наступний рік, що фактично є ознакою низького управління і низької ефективності використання бюджетних коштів в цій царині. І тому якраз елемент парламентського контролю якраз має і передбачати з боку парламентського комітету, в тому вигляді, який він зараз є, здійснення контролю всіх державних програм. Тому що якщо ці речі будуть зірвані, це фактично, тобто якщо і в цьому році такі великі кошти не будуть освоєні, то де-факто це буде ознакою низької ефективності і, власне, девальвація цієї системи управління в галузі ОПК, в якому вигляді вона сьогодні не існувала. Третя – це больова точка, яка викликає багато питань, це, власне, про міжнародний аудит. Тому що фактично, коли в журналі ми це матеріал написали, то цей блок у нас мав назву про міжнародний аудит та інстинкт самозбереження.
Тому що фактично проведення міжнародного аудиту з боку 5 там, чи декількох провідних консалтингових компаній створює певні питання. Тому що чи взагалі є досвід у жодної закордонної консалтингової компанії проведення аудиту оборонно-промислового комплексу на пострадянському просторі з якимись позитивними результатами. Таких аудитів жодна компанія з першої п'ятірки, яка на сьогодні претендує на проведення нашого аудиту, не проводила. І тому, звісно, виникає питання, що чи не закінчиться цей міжнародний аудит купою паперу, який ми фактично не зможемо використати для своїх рекомендацій. Дуже позитивно, що багатьох інтерв'ю пана Букіна, які з'явилися впродовж останнього тижня, питання аудиту починає згадуватися дещо в іншому контексті, саме тому, саме на те, що ми самі маємо визначити, які параметри аудиту мають бути здійснюватися. І підтримкою, думаю, для української сторони є оцей новий закон про національну безпеку, де вперше згадується про проведення цього оборонного огляду, але там згадується про те, що цей огляд має проводитись спеціально уповноваженим органом Кабінету міністрів, і фактично, я думаю, тут скоріше українська сторона має діяти за принципом, так само, коли вони проводили оборонний огляд разом з країнами НАТО по армії, то фактично і орган по оборонці має здійснювати цей контроль, здійснювати цей огляд під власною ініціативою, аби мінімізувати загрозливі ризики такого аудиту. Тепер про кластеризацію та корпоратизацію. Це ті речі, про які говорилося сьогодні неодноразово, але фактично в наших рекомендаціях були пропозиції, що фактично дійсно про кластери ми говоримо неодноразово, але щоб ці кластери працювали, треба до них бути безпосередньо і державні компанії, і приватні компанії під реалізацію спільних проєктів, які дійсно мають економічний зиск і ринки збуту. Це означає, що «Укроборонпром» має виступити на цьому етапі певною такою площадкою, майданчиком, де будуть поєднуватися інтереси приватних і державних компаній, але в складі таких кластерів треба обов'язково утворювати безпосередньо науково-технічні ради і виробничі ради. Якщо ми беремо, мовно кажучи, кластер по ракетній галузі, то фактично науково-технічна рада визначає перспективи розвитку на основі координації інтересів державних і приватних структур за участю генеральних і головних конструкторів, а виробничі ради мають опрацьовувати оптимальні схеми реалізації таких проєктів. Але рекомендації науково-технічних рад і рекомендації виробничих рад мають бути обов'язково враховуватися в підходах Кабміну, РНБО і Міністерства оборони при реалізації вже власних там державних програм. Я думаю, що начебто це не виглядає з одним точки зору втілення, але треба зробити, щоб і промисловість, і конструктори працювали разом над спільними проектами, враховуючи купу ризиків, які сьогодні існують в цій сфері. Тепер щодо останній п'ятий блок, який стосується безпосередньо інформаційної політики. Це безпосередньо дійсно, скажімо так, зауваження до роботи про ініціативи Прозору, тому що фактично, от останній приклад, коли я там читав російські ресурси, які аналізують, які компанії в Україні закуповують російські лопаті для МІ-24, і починається розборка по кожному пункту, як ця компанія могла у нас там купити лопаті, потім переправляє в Україну. Тобто фактично, коли ми на Прозоро виставили інформацію, що якась компанія купує лопаті для МІ-24, ми суттєво спростили роботу, скажімо так, російській контрозвідці для виконання своєї професійної роботи. Тому якщо ми говоримо про Прозоро, треба, напевно, організовувати зустріч з Мінекомом розвитку, з Фьодовим, про те, що треба створювати, напевно, закрити Прозоро для окремих питань, пов'язаних з реалізацією державного оборонного замовлення. Так що думаю, що фактично 18-й рік у нас має бути таким, аби знайти форми та шляхи вирішення тих заіржавілих проблем, які на сьогодні є в оборонно-промисловому комплексі, і забезпечити кількісний і якісний результат по всім тим проєктам, про які ми так часом гучно говоримо. Але повторюю, що гучні заяви наші оптимістичні, там заяви наших лідерів, які часом занадто цьому приділяють занадто велику увагу, не зроблять нас і нашу армію сильніше. Тому що треба, щоб часом цих гасел змінився часом компетенції. Хотів вам донести. Дякую.